На межі виживання. Центральна влада і олігархічний бізнес знищують українські міста. Викачують максимум ресурсу, забруднюють довкілля, знищують інфраструктуру, а розплачуватися не планують. «Самопоміч. Країна». Дивіться вже зараз. Чергова жертва – Борислав на Львівщині. Це унікальне місто, яке розташоване на родовищі чорного золота. Однак воно занепадає. Це є єдине в світі місто, яке знаходиться безпосередньо на нафтовому родовищі. У нас прямо під ногами нафта. 80% території міста знаходиться під копанками, під качалками, під свердловинами. Місто перенасичене нафтою. Вона безгосподарно тече вулицями і забруднює довкілля. У ґрунтах важкі метали, вода вважається непитною, а повітря насичене вибухонебезпечним газом, який виділяє нафта. Насправді таких ріків з нафти тече то там, то там. І хтось десь кидає якийсь окурок або ще щось, і воно горить. Бачите, знак пошкоджень. Буквально на газовій бочці живуть декотрі місцеві мешканці. І щодня ризикують власним життям. Тут і дуже взривок вас. Перевищить норму газ, все. І ніхто не врятує, ніхто нічого. Пан Сергій показує, як просто у підвалі його будинку б'є нафта і накопичується газ. Тобто саме більше звідси осою, саме більше витікає. У нас в квартирі менше рівень газу, але тут от його дві, бо найбільше є. Загалом десятки, а то й сотні тисяч кубометрів газу злітають в повітря Борислава щодня. Хоча таким можна опалювати будинки. Ми ж не хочемо, щоб нам задармо цей газ давали. Ми готові за нього платити по собівартісній ціні, чи про якісь там ціні, яка вигідна цій «Укрнафті». Лишень би воно не забруднювало повітря, а давало користь людям. «Укрнафта», яка займається видобутком в Бориславі, до того ж руйнує інфраструктуру міста. Зокрема, важка техніка підприємства розбиває дороги. Водії обурені, показують чому. Доріг у нас в Бориславі взагалі нема. Ніде. От тут я вам зараз покажу просто дорогу на лікарню. Не то, що я вас якусь глуш привезла. Це є маса машин, маса людей, маса техніки. Отак і живемо, отакими дорогами їздимо. Місцевій громаді терпець таки увірвався. Ми застрадаємо, а ви то збагачуєтеся за тої нафти. Люди перекривають дорогу і зупиняють техніку «Укрнафти». Транспорт «Укрнафти» кожний день експлуатує наші дороги. А фактично ми є жертвою результатів їхньої діяльності. Люди би своїми силами зробили би хоч щось. А що зробиш своїми силами, якщо зараз піде транспорт великий і все розіб'є? Ми не проти «Укрнафти». Ми не проти. Ми за те, щоб вони заробляли тут гроші, але щоб ми з ними мирно співіснували. Під тиском людей «Укрнафта» обіцяє оплатити ремонт дороги частково. От «Укрнафта» бере на себе погодження профінансувати, взяти дольову участь у ремонті дороги. Однак найбільша проблема не вирішена. Компанія може спричинити економічний колапс в Бориславі. Планує переєструватися в іншу область і перестане сплачувати податки до місцевого бюджету. Бюджет міста зменшиться чи не вдвічі. Це від нас відійде вже 11 мільйонів. 11 мільйонів для цього міста – це є дуже велика сума. І податок на доходи фізичних осіб в місцевому бюджеті має дуже вагому роль. Я без перебільшення можу спрогнозувати, що буде дуже непросто і міській раді Борислава, і всім мешканцям міста вистояти в цій складній ситуації. Це несправедливо. І сьогодні мешканці міста, влада міста, і ми разом з ними стали на захист. На захист бюджету міста. Якщо компанія використовує місто, вона повинна платити за це. Однак центральна влада ігнорує проблеми громади. Ми маємо вимагати, щоб держава в особі уповноважених органів втрутилась і не допустила дій від державного підприємства, які можуть завдати суттєву шкоду громаді Борислава. «Укрнафта» є 50+1% державна компанія. Решта – це комерційний бізнес, який, на жаль, є олігархічним. І тому сьогодні через слабість управлінської державної системи зловживає українськими ресурсами і здоров'ям українських людей. Багаті землі і бідний бюджет. Характер бориславської проблеми – все український. Так само, як ця українська держава. Багата на ресурси і якісних людей, але через вульгарне, злочинне, бандитське управління, яке сьогодні є в руках олігархічних бандитських кланів, ця земля страждає. Тому у нас нема іншої ради, як почати якісно управляти своїми ресурсами. Зупинимо свавілля влади та олігархів разом.